Продаж однокімнатної квартири ЖК «Квадрат», місто Ужгород, 45 квадратних метрів, повна комплектація, ремонт, меблі, техніка. Простора кухня-студія розділена на зони, кухонна, робоча та відпочинкова зона. Є вся необхідна техніка, в тому числі і посудомийка, комбіноване освітлення. Передпокій, тепла підлога, дзеркало, тумба та пуф. Ліворуч санвузол, тут пралка з сушкою, бойлер, ванна з підсвіткою, дзеркало, унітаз інсталяція, умивальник, тумба і сушка для рушників. Ліворуч є гардеробна. Багато місця для вашого одягу тут передбачено. Йдемо далі. Житлова кімната, ліжко 160 на 200, приліжкові тумби, приліжкове освітлення, привіконне освітлення, центральне освітлення. Світла багато, як ви бачите. Шафа, мейкап-зона з підсвіткою та дзеркалом, ну і, звісно ж, телевізор. Обов'язково телефонуйте.